Великій Британії загрожує брак харчів, ліків і пального за умови жорсткого Брекзиту. У пресу потрапило урядове досьє, створене для внутрішнього користування. Документ описує наймовірніші наслідки виходу Королівства з Європейського Союзу без угоди. Йдеться про здорожчання продуктів, проблеми з постачанням ліків і пального, затримки в авіасполученні, порушення в роботі портів, створення повноцінного кордону між Північною Ірландією та Незалежною Ірландією. А ще можливі заворушення на тлі економічних проблем. На Даунстріт достовірність досьє підтвердили. Наступного тижня прем'єр Борис Джонсон зустрінеться з європейськими лідерами, щоб укласти нову угоду. Попередньо Брекзит запланований на 31 жовтня.